Звісно, засумували. Дуже хочеться побачити їх. Як на Львів-арені вони також давно не виступали. Хочеться їх підтримати. Хочу взяти автограф в Андрія Ярмоленка і Коноплянки. Після дворічної дискваліфікації емоції переповнюють. І, звісно, що хотілося б сфотографуватися з Коноплянка, Шевченко, Ярмоленка. П'яту зірка України. Вже успів соскучитися за Львовом, і тут приємна атмосфера, всюди люблять футбол, і тепло зустрічають, це приємно. Це класно, це ж зборна, тому стан класне і емоції теж дуже приємні. Готуємося к ігрі. Все очень счастливы, все готовы сыграть. Видно, что сборную приветствуют, это все очень хорошо.